Овен. Сьогодні в ваших відносинах з оточуючими людьми можуть виникати конфлікти, пов'язані з фінансами, тому поки вам буде краще уникати подібних розмов. Тілець. Ви, безумовно, заслуговуєте визнання, але вам не вдасться отримати його, якщо ви будете зациклюватися на дрібних конфліктах і сварках. Ви повинні сконцентрувати свою увагу на досягненні власних цілей, а не спроби вставляти палки в колеса оточуючим. Близнюки. Якщо сьогодні ви будете робити якісь рішучі дії і кроки, то ви повинні ставитись до них з усією серйозністю. Рак. Сьогодні досить багато людей будуть потребувати вашої допомоги і підтримки, але не турбуйтеся, ви задоволенням їм її надасте. Ви перебуваєте в дуже чуйному настрої і не будете шкодувати свого часу, поради і навіть грошей на потребу тих, хто вам дорогий. Лев. Сьогодні вам буде потрібно виступати в ролі учасника групи підтримки, тому зійдіть зі сцени і дозвольте комусь іншому побути якийсь час в центрі загальної уваги. Діва. За останній час вам вдалося домогтися ряду видатних успіхів і перемог, які роблять ваше життя набагато більш захоплюючим і яскравим. Тому постарайтеся поділитися цією позитивною енергією з оточуючими вас людьми. Терези. Сьогодні вам не слід посвячувати оточуючих вас людей занадто багато секретів і таємниць свого життя. Особливо тих, з ким ви тільки недавно познайомились. Скорпіон. З повагою і пошаною ставтеся до унікальних якостей інших людей. Хоча далеко не всі з тих, з ким ви сьогодні будете контактувати, викликатимуть у вас захоплення і захват. Всі ці люди все ж таки безумовно заслуговують поваги. Стрілець. Сьогодні удача буде на вашому боці, тому цей день просто чудово підходить для того, щоб кинутись до досягнення бажаних цілей. Козиріг. Спілкування з людьми з вашого минулого може мати для вашого майбутнього набагато більше значення, ніж ви думаєте. Якась людина, з якою ви колись працювали, зустрічалися або ходили до школи, може відкрити перед вами серйозні кар'єрні перспективи. Водолій. Сьогодні в спілкуванні з оточуючими людьми вам буде потрібно докласти зусиль, щоб допомогти їм досягти якогось важливого компромісу. Але, на щастя, ваші дипломатичні здібності зараз знаходяться на піку. Риби. Намагайтеся зберегти практичність і тверезість мислення. Покличте себе до порядку самі, не чекаючи, поки це зроблять за вас хтось інший. Не вдавайтеся в жодні ризиковані і грандіозні починання. Це був астрологічний прогноз. Хорошого вам настрою, на все добре.